Йду, оця кролиця сіра, а ото далі це король. 12-річний Назар Сухацький показує Суспільному своє господарство. 13 кролів породи полтавське срібло розповідає, доглядає самостійно. Я даю, прибираю і наливаю воду. Свій ранок, каже, починає з того, що перевіряє поїлки. Наливаємо повну бутилку і вони за день її випивають. І ввечері міняємо воду. Тут вони язичком натискають і лється вода. Я перевіряю завжди, чи вона лється, бо буває забивається. Корми для кролів заготовляють самі, годують їх сушеною люцерною. Суспільному Назар розповідає, у такому вигляді вона безпечна для споживання. Косять траву або мама, або хтось із дорослих, каже. Він же її завозить у двір, розкладає, аби та висохла. Сьогодні допомагати Назару прийшов двоюрідний брат Максим. Я приходжу до Назара, граюся, потім даємо королям, потім ми йдемо до мене гратися, даємо королям. Женьки є. Має Назар 7 кролинят, а ось всіх дорослих, каже, забронювали. Їх продав, аби зібрати гроші на ЗСУ, розповідає мама Галина Сухацька. Він вже кілька, напевно, тижнів назад мені говорив: «Мам, давай скинемо в Фейсбук, може хтось купить, і давай ці кошти віддамо на ЗСУ». Галина каже, спершу не повірила, що ідея з оголошенням спрацює, але за кілька днів відгукнулися десятки людей. Купували як односельці, так і з сусідніх громад. Малий – то по 200, великий – то там вже 400, там 500. Хотілося б допомогти кожному воїнові, бо знаємо, що це таке. І хоч би чимось маленьким, яким ми можемо допомогти, ну, хочемо допомогти. Бо й у самих, каже Галина, захищати Україну пішла її чоловік і брат. Старший син навчається на військового. Брат менший на Бахмутському напрямку, остальні всі в тилу, якби. Волонтерити Назар почав у січні, коли наколядував 1215 гривень, каже Галина. Вирішив віддати на ЗСУ на теплі речі. Ми, звичайно, підтримали свого сина. Він заніс кошти, купили теплі речі, передали. Військові були дякували, були дуже задоволені і подякували, що Назарчик такий зробив вчинок. Господарство ще розведе, а ось нашої допомоги українські військові потребують саме зараз, каже Назар. Треба допомогти нашій армії ЗСУ, щоб ми перемогли. Зароблені гроші віддасть місцевим волонтерам, які і придбають для оборонців необхідне. Ольга Антохова, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.